вітання. Сьогодні ми завітали на розмову до владики Михаїла, митрополита Луцького і Волинського Православної Церкви України. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава! Владико, уже минає 11-й день війни, хоча за планами РФ вона мала б завершитися на 3-й день. На ваш погляд, на вашу думку, чому сталося саме так? Ну, я би не рахував, що сьогодні якийсь день війни. Давайте перейдемо на площину взагалі військових подій як таких. Ми на сьогоднішній день маємо вже 8-й рік війни. 8-й рік війни. Прямому вторгнення російських військ на територію України. Крим. Вторгнення. Ну, ми тільки тепер починаємо називати його повномасштабним вторгненням. Це теж повномасштабне вторгнення. Частина Криму, частина Донбасу. Повномасштабне вторгнення російських військ. Це черговий етап вторгнення, чергова хвиля цих військових подій. Якщо ми дивимося історію, то можемо сказати, була столітня війна між кимось і між державами. Да? 50 років точилася. Є просто різна фаза ось цих військових подій. Це просто чергова хвиля військових подій, більш масштабніша і характерна вона тим, що гинуть не лише військовослужбовців, а йде знищення міст, вона має інший почерк, ця хвиля. Бо вбивають мирне населення, це вже геноцид. Це називають сьогодні рашизм. Це такий фашизм в новій формі, який виявлявся. Якщо раніше це була просто там боротьба і вбивство людей, то це вже йде фашизм. Це вже йде розправа над українським народом. І мене дивує найбільше не сама війна, йшли з яким благовидним предлогом. Треба захищати рускоязичне населення. Ми йдемо спасати руським міром русських. І вбивають тих же самих русських. Це ж на сьогоднішній день знищують російськомовні міста, російськомовне населення нищать. Відкривається лице, чого вони прийшли, і сутність їхньої ідеології. Друге, ми маємо і ситуацію із російською церквою. Церква, яка заснована на християнській любові, вся православна церква. І російська церква, яка декларує, говорить про братський народ і благословляє на вбивство братського народу. Вперше патріарх благословляє, патріарх Кирил, я маю на увазі, благословляє вбивати своїх віруючих. Він на день торжества православ'я подарував ікону керівнику Росгвардії. Йдіть і виконуйте свій обов'язок. Тобто, йдіть вбивайте своїх моїх вірних, як би говорити словами патріарха Московського. Оце не просто братовбивча війна. Це навіть не просто якісь військові протистояння. Це геноцид самого православ'я. Ось тому я би не сказав, що це там 19-й день, чи який це день. Це 8-й рік війни, а сьогодні чергова фаза ось цієї війни з іншою окраскою, з іншими масштабами загибелі людей і з іншими масштабами переселення людей, просто іншими масштабами. Все. А війна давно у нас триває. У нас кожен день бігуща така лінійка була, 200-х стільки, 300-х стільки, ранено стільки, бійця вбили. Ми вже це декілька років читаємо, кожен день і вбивство. А зараз просто масовіше це. Як би не звикнути людям до цього, що звикли тоді і звикли тепер? Люди завжди привикають до всього. Люди привикають. Ну, ми ж привикли до цієї війни, яка точиться 8 років. І привикнемо зараз до цієї війни. Нічого в цьому страшного немає, до чого, що ми привикаємо. Бо йде звичний для людей якийсь такий стан, бо ми вже привикли до цієї війни. Вона 8 років ми ховаємо героїв. І ми вже звикли, що ця війна, вона, можливо, для нас стала волинян більш полохливіша, адже це була війна, і вона точилася тільки на сході, а тут бомби падають і ракети взриваються в твоєму місці, біля твого житла. Ми ховаємо людей, не які наших волинян, не які загинули на Донбасі, чи в Криму, чи де-інде. А тут безпосередньо, на нашому аеродромі. Тому
У нас нові почуття, почуття хвилювання, тривоги, завивання сирен. Це новий такий новий етап усвідомлення, що відбувається в нашій Україні. Військові експерти не раз говорили, що, не знаю, чи це жартома, чи це, щоб підтримати волинян і рівнян, що іти на Луцьк чи Рівне – це означає самогубство. Це Арестович сказав, відомий такий позитивний політик, я б його назвав так. Вже його заспокійливим охрестили. Він заспокійний, по-перше, він говорить просто спокійним тоном, але він говорить дуже серйозні речі, і треба ж дивитися, що людина говорить. А темперамент виголосу – це окрема річ. Тому що він говорить спокійно, десь під жартома, а говорить про серйозні, правдиві, гарні речі. Я абсолютно з ним погоджуюся, бо, по-перше, на Волині ти дійсно і Рівенщину, взагалі на Західну Україну сьогодні це не то, що самогубство, це взагалі перевернення історії, бо в перші дні, якщо ми ще перший-другий день були розгублені, як і всі, не вірили, ну то тепер ми озброєні, раз. По-друге, ми обороняємось, ми вже готові, якщо десь якісь такі плани в когось будуть, то ми підготовлені. І люди вже розуміють, що таке війна. Ну і тут в нас до толерантності дуже далеко. Я не думаю, що в нас тут будуть брати в полон, поховавши вже стільки людей за весь час війни, особливо теперішніх. Отут в нас полон брати не будуть. Ну і не треба забувати, що армія УПА народилася на Волині. Хай згадують давні пісні, хай згадують російські вояки, що повстанський Бендерівський край – це тут, це Волинь, це Львівщина, це, якби сьогодні, Рівненська область, Тернопільська область, Хмельницька область і багато-багато областей. Тому тут їм буде не солодко. Ви згадали про бандерівців, не раз із екранів російських каналів і від росіян чути, що бандери, та вони там лопатами, вони там вилами заколять і без зброї. Так, це правда. Тобто ось таке враження навколо Волині, бандерівської Волині. Що ви про це Бандера скажете? Більше, це більше ідея, чим сама постать. Це ідея боротьби за незалежність держави. Оце є ідея. А Бандера просто був один із провідників. Вже ж був Коновалець, був Мельник, було їх багато. Бандера просто така асоціація з певним рухом. Він не був самим головним, він просто був один із провідників цього руху. Тому, згадуючи роки Другої світової війни, ми ж пам'ятаємо, як повстанська армія і німців тут вибила море, і русських тут вибила море. І вони тут цілі дивізії поховали на Західній Україні, пробуючи насаждати тут радянську владу. І тому оця пам'ять історична, в них страх залишився на протязі 80 років. А дух нікуди не щас, адже Бандери немає, а дух то залишився. Тобто руський мір вони тут не побудують? Ну він навіть сюди не ризикує йти, бо це смерть для Російської імперії і сьогоднішньої Росії взагалі, вона, якщо вона сюди сунеться. Не треба їм ризикувати. Але ми чуємо в новинах десь заворушення з білоруської сторони. Якщо ж все-таки буде у нас тут якась небезпека, якими будуть ваші дії? Захищати свою батьківщину. Які мої дії? Я з народом, я з, скажімо так, своєю, зі своєю пастою. З військовими чи цивільними. Будемо захищати. Чітко, жорстко, без помилування. Чи будете брати зброю до рук, якщо буде необхідність? Священнослужитель зброї до рук не може брати в спокійний час. Тобто, коли йдуть військові події, священник повинен бути як духівник і бути як духовником. При форс-мажорних обставинах священник має право брати зброю до рук і захищати свою батьківщину, свою віру, свою церкву, своїх вірних. Але це як останній етап цього захисту. Вже коли нема кому, то священник може використовувати оцю можливість захищати свою паству. А так, до того часу, поки таких крайніх немає момент, він повинен бути і залишатися як священнослужитель. Щодо храму, щодо собору, чи думали, наприклад, святині якісь заховати, щоб вберегти? Ми
саме перше, ми впевнені, що тут ніяких подій не буде. А по-друге, ми прораховуємо варіант всяких інших форс-мажорних обставин, і ми підготувалися, щоб свої святині зберегти. Я пригадую, ще до ось цього повномасштабного вторгнення ви говорили, що війни не буде. Ну, я розраховував. Так, я говорив, я підтверджую ці слова. Я розмірковував, як чоловік, є таке слово, здоровомислячий. Ну, війна має якусь певну логіку. Хтось щось хоче взяти, хтось щось хоче зробити, хтось там якісь певні моменти. Тобто ти розумієш, так, що от можуть бути якісь там певні інциденти. А що це буде намір геноциду на українському регіоні, навіть я собі не уявляв. Тобто я бачив, що якісь воєнні події будуть. Я вже говорив про ці психологічні моменти, про які я прораховував. І я, відповідно, говорив про те, що я не бачу такого настрою військового. Ну, я не виявляв, що там настільки хворі на голову керівництво, такий дух російський настільки хворий, що це навіть не вміщалося ніяк і мою аналітику. А зараз ви можете якось пояснити логіку цієї війни? А її немає, просто це елементарна ненависть. Це війна без логіки. Це війна ненависті. Ненависті до чужого, ненависті до інших. Це не є там мета просто завоювати якусь певну територію з прорахунком якихось певних. Ну, ненависть. Територію завойовують, людей на що знищуєте, хто буде працювати на цій землі. Людей нищать, вбивають, стирають міста з лиця землі. Працювати хто там буде? Так завойовник не робить. Він завойовує, а не знищує. Якщо вже йде, то на армію нехай йде. Завойовник завойовує, а не знищує все підряд. А це ж йдуть, знищують все підряд. І причому не про той край, який вони бояться, а русський русських знищують. Тому яка логіка тут? Її немає. Це зовсім інші якісь психологічні розстройства тих, хто на це благословляє. Це, зокрема, патріарх Кирил, який на це благословив. Це вже не церква. Я таких людей, які дають благословення і йдуть сюди і роблять те, що вони на сьогодні зробили, рахую, що вони повінчалися з дияволом. Бо тільки диявол є людиноненависницький. От просто ненавидять людей. Це повінчені з дияволом, незалежно в якій вони формі ходять. Ви сказали про ненависть. Нині вона настільки велика і в українського народу до росіян, що ми радіємо смертям. Кожній новій смерті окупанта ми радіємо. Ми не смерті радіємо, ми радіємо тому, що ми знищили того, хто нас нищить. Менше тих, хто нас нищить. Ми не радіємо смерті окремо взятої особи. Ми радіємо... Смерті ворога. Смерті ворога, бо він нас не буде нищити. Якщо він загинув, він з нас не буде знищувати. Це радість перемоги, а не радість загибелі окремо взятої особи. Дуже важко зрозуміти ось цю межу, коли от можна і вбити, можна взяти в полон. Якщо він зі зброєю, якщо сам. Він із зброєю, якщо він воює, то його треба вбивати. Якщо він підняв руки і прийшов і здався, він є полонений, і до нього треба відноситися гуманно, як до полоненого. Ну, тільки він в руки взяв зброю, він є військовий, він повинен бути знищений. Все. Ви, напевно, бачили, що велика частина полонених нині російських солдат у нас в Україні – це строковики, це хлопці, яким там 20 років. Вже говорили про це багато, тому що захоплювати іншу країну таких людей не відправляють. Що ви думаєте про таке рішення? Ну, розумієте, в армії є сам порядок, щоб менше думали і аналізували ті, хто виконує певні команди. Набираєш контрактників і інших людей – це люди, які думають. Ну, щось прораховують. Він йде на контракт, тому що там хорошо платять. Він це прораховує, йому життя його дороге. Строковики – це, як вони самі про себе говорять, це пушечне м'ясо, він повинен, і обхають туди. В нього немає ніякої аналітики, поки молоде, дурне. І його йди туди, вперед, ви там типа на ученнях, комусь щось кажуть, більше не кажуть. І вони собі йдуть, як молоді люди, ніби погратися у войнушки.
А коли вже вв'язався в бой, то залишається або десь відстрілюватися, або здаватися в полон. І їх використовують, власне, як пушечне м'ясо. Всіх перетворюють, строковиків, незалежно, які вони бумажки підписували чи не підписували. Тому це не є ідейні вояки, які прийшли сюди. Командири десь свідомі, ну він підв'язався вже на ту бойню. Комусь подобається адреналін війни тих дорослих дядів. А молодіж його поставили, посадили, не розуміючи, і вперед. І є слов'янської зовнішності, і не слов'янської. Кожного купляють на якісь певні ідеї, ідеології. А як пояснити, людина, яка літала на літаку, на військовому, прилетів бомбити це місто, з якого він родом, і де мама, поряд живе його мама. Тобто син кидає бомби на село, чи місто, чи поряд, де живе його мама. Ну, яничари. Яничари. В свій час їх зробили, перетворили на таких манкуртів, яничарів. І вони роблять просто свою роботу. Чи батьки? В людей, які немає нічого святого. В людей, це ті, хто аналізують, це в них немає нічого святого. Всі остальні – це пушечне м'ясо, яке пхають, вважаючи, що ось ми здамося і розбіжемося. Дуже все війна дуже проста. Раніше в ефірі у нас на 12-му каналі ви сказали таку фразу: «Вбити окупанта не гріх, навіть до сповіді не треба йти». Та, я не знаю, чи ви знали, але вона розлетілася по усьому світу. Її процитували і все українські, і іноземні ЗМІ. Ну, я чув, мені присилали, що це виявилося, що це сподобалося. Це моє переконання. Я вважаю, що я правильно сказав, тому тут я теж не маю в чому тут каятися. Владико, дуже сильно працює нині пропаганда. І великою частиною цієї пропаганди російської є церква. Хоча я не знаю, чи можна її називати церквою. Це вже як якесь окреме міністерство. Політично-релігійне угрупування. Чим думають священники, коли говорять таке своїй пастві, промовляючи, що треба вбивати українців, що в нас тут вчили з 3 чи з 8 років ненавидіти москалів і так далі? На жаль, церкву використовують як інструмент не лише для спасіння віруючих людей, а використовують як ідеологічне начало. Коли донедавна ми говорили, існував Київський і Московський патріархат, то я дуже часто приводив приклад, що між церквами різниці немає ніякої. В питаннях віри, в питаннях догматів, в питаннях звичаїв якихось, ну все виглядало одинаково. Окрім богослужбової мови, але була ідеологічна різна основа цих церков. Російська церква стояла на імперських засадах, українська церква стояла на державницьких засадах. І між нами якраз оце було протистояння. Де наш релігійний центр? В Москві чи в Києві? Де ми маємо найбільше трудитися, нахиляючи свою голову, до Києва чи до Москви? Інша частина говорила, ні, ми українці, московський патріархат так називаємо. Ми ніби в Україні, ми називаємось Українська церква. А коли всі маски скинуті, то ми бачимо, що те, чим вони пробували прикритися, воно не зовсім і виходить. Вони виявилися вовки в овечих шкурах. Тобто прикидаються агнцями, а в самому ділі хижі вовки, які бажають роздерти будь-кого, хто є навколо себе. Будь-кого, ще раз наголошу. Ну як російська церква благословляє російських воїнів нищити російські храми. Вбивати, ну, Золотогірську лавру ж обстріляли? Обстріляли. Море храмів, яких зруйнували, зруйнували російські храми. Да, постраждав і наш Волновасі храм, але там Волновахи вже нема. Міста нема всього. І останній із храмів, перші пострадали, російські всі храми були знищені. За останніми цифрами, якщо пам'ятаю, 28 храмів, і там майже всі православні, і от російських значна частина. Російського патріархату, вони всі знищені. А був один храм православної церкви,
Української православної церкви, і то він в останню чергу був знищений. І то частково там, частково ще залишився. Я думаю, що ми його відремонтуємо. Тому, ну як це пояснити? Що це за люди, який це стан, з чим вони живуть, що вони хочуть? На жаль, ці священнослужителі і ті, хто їх очолює, вони не люблять ні Бога, вони не люблять і Україну. Це люди, які ненавидять. Це не люди, які люблять і проповідують любов, це люди, які ненавидять. Ісус Христос говорить: так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Ну, де ця любов, покажіть мені. Тому сьогоднішня так називаємо ОПЦ-МП – це політико-релігійна організація підрозділ ФСБ. На ваш погляд, чому усі ці 8 років, коли тільки почалася ситуація з Кримом, з Донбасом, вони не стали РПЦ? Вони були досі УПЦ-МП Московського патріархату? Вони ними лишаться. Це просто чому Україна на це не звернула увагу, так треба ставити питання, а не чому вони такі. Вони такі, тому що воно лисеньке народилося, лисеньке і помре. А от чому українці такі дурні і не побачили ось цих вовків в овечих шкурах? Чому влада сліпа і не бачить, скільки вони сьогодні створюють проблем? То вже питання більше до нас, а не до них. Нині за останні дні багато було звернень від різних церков Московського патріархату з проханням до Онуфрія відлучити їх, отримати автономію все і так далі. Все це лицемірія. От я хочу вас запитати, чи є в цьому якийсь сенс? Чи ось це звернення щось вирішує? Чи це просто, щоб сказати і якось якимось чином себе виправдати? Сказати, щоб на них не перейшло гоніння від самих віруючих, щоб від них віруючі не втікали. Всі оці заяви, всі оці так називаємо спроби щось пояснити – це лицемір'я. Лицемір'я. Не вірю їм. Жодному слову, і закликаю іншим, не вірю жодному слову і жодному ділу, поки не буде конкретних кроків. Конкретних кроків поки не буде. Це повне відкинення Московського патріархату і бажання об'єднатися в єдину помісну православну церкву. Об'єднатися. Ось тоді я повірю, що вони щось хочуть зробити для України. Якщо цих дій не буде, це лицемір'я. Які б вони гасла не викидали, все це лицемір'я. Для того, щоб обдурити людей. Ще багато хто говорив, що ми перестали поминати Кирила. Чи це щось може означати, чи це має якусь вагу от в православ'ї, в богослужіннях узагалі? В розумінні богослів'я, воно звичайно, що це повинно би мати певні наслідки. Але за цим непоминанням Кирила далі ж нічого немає. Вони не поминають Кирила, але вони залишаються в їхній структурі. В структурі РПЦ ж вони залишаються. Залишаються. Ну що ж, сьогодні не поминають, завтра поминають. Сьогодні війна, бояться, не поминають. Завтра закінчиться війна, продовжують поминати. Або поминають тихенько попри себе, щоб люди не почули. Я ж не знаю, що в нього, як він його поминає, я не знаю, що в нього в серці. Але документально вони належать до Московського патріархату. Документально вони заявляють, для того, щоб в їм повірити, вони повинні скликати свій місцевий собор, чи в межах єпархії зібрання, чи собор УПЦ в Україні, як вони себе називають. І на цьому соборі вони повинні заявити про вихід, розрив будь-яких юридичних, адміністративних, духовних і інших стосунків із країною-агресором Російської Православної Церкви. Ось коли таке рішення буде, я повірю, що вони зробили перший крок. Другий крок, вони кажуть, давайте спільно захищати нашу Україну, давайте об'єднуватися в велику помісну церкву. От тоді це кроки, все остальне – обман і лицемір'я. Якщо це відбудеться, велика втрата це для Російської церкви? Звичайно, що велика. Ну, звичайно, що велика. Це половину їхнього, половину чисельності їхньої церкви. Половину здорової, сильної половину. Звичайно, вони будуть боротися, вони будуть робити все,
починаючи від фінансування місцевих священників до будь-яких брутальних, підуть на все. Я вірю, що вони можуть піти на будь-що. Не бачу обмежень. В них немає нічого святого, тому вони підуть на будь-які кроки. Коли наша церква отримала Томос, мені здається, одним з основних завдань священників Московського патріархату було зберегти парафії. Ми це всі бачили. Там лишалися з 6 прихожанами і так далі. Тобто це все трималося на грошах, просто на зарплатні, звичайно, фінансуванні священик. Так. Російська держава через різні джерела фінансувала цих священників, які залишалися з 3-4 віруючими, і відбудували паралельно на приватній ділянці, законно, незаконно будували храми. Ми говорили про подібні, показували всю цепочку фінансування на приводі Камінь-Каширська, на прикладі Камінь-Каширська чи Раків ліс, де ми знаємо бенефіціарів фінансування цих будов церковних. Тому вони фінансуються для того, щоб бути осередком ось цього і цієї російської ідеології на території Волинської області. І будуть далі це робити, будуть використовувати будь-хто. І багато священників Московського патріархату мають пряме чи опосередковане відношення і фінансову залежність від якихось російських своїх меценатів і спонсорів там, чи якихось інших можливостей утримувати свою сім'ю. Тому вони будуть виконувати всюди їхню волю. Це правда. Я, звичайно, що готовий розмовляти з ними. Ми з ними розмовляємо. Я писав до них відкриті листи з закликом: давайте зустрінемось, порозмовляємо і до єпископату Волинської області, і до духовенства, що давайте об'єднуйтеся, хочете приєднуйтеся, хочете об'єднуємося. Ніхто вас не принижує, залишається на своїх єпархіях, парафіях, ніхто ні на що не претендує, але ми повинні бути єдине стадо, єдиний пастир. Одна Волинь, один народ, мир, дружба, будівництво, розбудова, усміхнені, щасливі обличчя наших віруючих. Ось до чого я їх закликав. Ну, за окремих 2-3 заяви, і далі ніхто нічого не розказує. Все, вже все завершилося. Тобто навіть за останні дні не було ніяких конкретних кроків там, від конкретних парафій? Ні. Зараз піднімаються самі... Що буде зараз відбуватися? Зараз піднімаються самі люди, заявляють про свою готовність вийти з підпорядкування Московського патріархату. Такі рухи починаються всередині парафій. І, на жаль, будуть це подавати як ніби зазіхання на їхню територію. Ні, це в них всередині починає оце ставати незадоволення їхніх віруючих їхніми вчинками. Вчинками священноначалія Московського патріархату тут в Україні. Тому це їхній внутрішній конфлікт, які хочуть вийти з підпорядкування Москви, а інші пробують завуалювати все так, що давайте пізніше, не завтра, після Пасхи, після як закінчиться війна, потім розберемося, от ми вже не поминаємо патріарха Кирила, от ми вже чого-то хочемо. А потім ми вже цей урок отримали в 19-му році, бачили, як вони переходили і обманюють людей. Тому моє звернення залишилося і залишається в силі. Давайте будемо чесними по відношенню один до одного, до громади. У нас загальна небезпека. Ми не ставимо задачу зараз з кимось посваритися чи з комусь якісь пред'яви. Не дай Бог, але якщо стануться якісь військові події, ніхто не буде розбиратися, якого ти патріархату. Як ми бачимо це по Сумах, по Харкову, по Маріуполю. Не вибирають. Не вибирають, утюжать всіх. Всі патріархати там одинакові, вони зрівняні всі з землею. І вони там ті теж священники Московського патріархату казали: ми же ваші, ми же свої, ми же русські, за що ви нас? І їх і поливають їх з градів, обстрілюють, і кидають на них бомби, і нічого це не допомагає. Тому я думаю, що волиняни більш розумніші, і нарешті зрозуміють, що милувати їх сюди ніхто не прийде. Знищаться, навіть якщо вони раболепно до цього часу кланяються в Москві, кланяються російській державі, кланяються російській церкві. Коли буде бомбьошка на наш аеродром, Луцьк, коли бомбили, вони бомбили Луцька, вони бомбили якийсь окремий, окрему взяту структуру.
і хто там був на цьому аеродромі, якої національності, якої віри. Їм було байдуже, вони кидали бомби на людей, на військовослужбовців чи на мирне населення, яке там поряд живе. Їм було байдуже, який там патріархат, яка там політична сила сидить. Нищити – задача нищити людей. Тому чим швидше вони отрізвіють священнослужителі мирян Московського патріархату, чим дружнішими ми станемо по одній сторону барикад, тим швидше ми не допустимо навіть теоретично подумати, що треба йти на захід і щось тут робити, чи взагалі сюди летіти і щось робити, чи стріляти в нашу сторону їм буде острах. А яка в нас нині на Волині ситуація з парафіями Московського патріархату? Їхня внутрішня боротьба і нарощування оцих незадоволень самих людей, які бачать, що це війна Росії з Україною, а не під якимось іншим приводом військові протистояння, так як не хтось пробує подавати, типу, це протистояння всередині України. Ні, це війна Росії з Україною. І більша частина про це починає розуміти, більша частина про це усвідомлює, і відповідно починаються ті протестні настрої. Вони зараз в процесі нарощування. І їх ніхто не зупинить, ніщо не зупинить, тому що будуть появлятися елементарно смерть воїна, який твій син, твій брат, твій знайомий, і ти розумієш, що це війна, що його знищив не хтось там з сусіднього села, а бомбовий удар нанесла російська авіація. Він від того загинув. Яке ще тобі пояснення, хто знищив твого родича? А як багато в нас тих парафій в області? Парафій достатньо багато на території Волинської області. Віруючих не так багато, тому що, наприклад, всі Поліські райони, там багато парафій Московського патріархату, невеличкі села. Ну, наприклад, Любашівський район, як приклад, це одна ОТГ. Одна об'єднана територіальна громада. Одна ОТГ. А там біля 20 сіл. Кожне невеличке село має храм Московського патріархату. У нас там декілька парафій, основні їхні. Ну, але вони маленькі, але кількість велика. Отак вся північ. Тому що складно там організувати парафіяльне життя Православної Церкви України, так як мало людей, села зменшуються, люди виїжджають, села вимирають. Але реєстрація залишається російської церкви. А нам сенс на пустому місці реєструвати немає, тому ми там і не реєструємо. Тому кількість парафій вони показують як велика. А реальна кількість людей, як показує соціологія, більше належить до Православної Церкви України. Владико, ми говорили вже про це, але зруйнували храм в Волновасі, який будували волиняни. Чи спілкувалися ви з настоятелем? Це Макарієм, він же з Луцька. Ми з ним регулярно підтримуємо стосунки, і я вже декілька днів з ним зв'язку не маю. Ну, я знаю, що він вийшов на зв'язок через інших людей. Він зараз займається більше вивозом ранених, вбитих. Він от таке в нього служіння. Тобто він хоронить, які загинули, і вивозить, дає можливість спастися тим, хто ранений. Оце його основне сьогодні служіння. Раніше він займався як священнослужитель, опікувався нужденними, тобто переселенцями, жителями міста Волновахи. Це було його основне служіння, але він людей не кинув. Він і в 2014 році, як пішов туди, там же поряд служив, потім збудували храм. Так, це пожертви волинян, і ми цей храм не полишимо. Як нам заявило місцеве керівництво, воно, дякувати Богу, залишилося живе, я маю на увазі адміністрація міста Волновахи. Ну, нічого, буде репарація, будуть інші форми ізяти в русські гроші, і відбудували ще кращий храм, який там був частково зруйнований. Частково зруйнований, він непридатний сьогодні для богослужіння, але, дякувати Богу, основи храму на сьогоднішній день стоять. Тому відбудуємо. На фото видно, що не горів він, але от дах це взрив, дуже взрив, да, взрив, взрив зруйнував храм. Не пожежа, а взрив зруйнував храм. Говорили раніше, що Волноваха вся проукраїнська. Виявляється, це трошки не так. Ну, багато я там є населення. Я не знаю, хто вам сказав, що Волноваха вся українська. Ні, неправда.
Я в Волновасі був, тільки почалися ці військові дії в 2014 році. Волноваха тоді була 70% за Росію, лише 30% за Україну в той час. Коли ми завершили будувати храм, люди помінялися з точністю та навпаки. Уже було 30% за Росію, 70% було за Україну. Але 30% було за Росію. Вони мовчали, вони десь там спокійно себе вели, вони не були агресивні. Який процес в процесі часу, скільки залишилося. Але сказати, що Волноваха 100% завжди була вся проукраїнська, це не можна говорити. Тобто там частина є на сьогоднішній день, частина зрадників, частина тих, які координують вогонь, подають інформацію різну. Якась частина є, я ставлю на сьогоднішній день, навіть до війни, мінімум 15% там таких і залишалося. Це я даю. Ну, взагалі, загальна психологія говорить, що при будь-якому розкладі будь-якої кількості людей від 15 до 20% є протестний електорат. Це вони завжди їм щось не подобається. Просто не подобається. Ну, ми візьмемо 20 загалом проти української влади. Агресивних буде від 10 до 15%. У 5% просто агресивні, а ці з якимись підтекстом агресивні. Така ж сама кількість «за», і остальні оце від ситуації балансують між лівими і правими. Тому навіть із цієї загальної психології можна розраховувати, що ось такого населення там в межах 10-15% було до початку війни. Зараз, я думаю, що з подіями їх більше проявилося, і тому навіть вагаюся сказати, скільки там їх є. Який сьогодні баланс сил і чи баланс прихильників України і проти України, я не беруся. А я думаю, що там їх майже 20-30% тоді, як було, це я більше повірю, що так і є. Так і лишилося. А з часу, коли храм там побудували, чи були там якісь гострі протистояння саме між церквами? Ні, між церквами взагалі дружно жили і отець Макарій з місцевим московським священником, ми подружилися. Почали будувати якісь спільні плани, як опікуватися людьми, тому що там багато страждалих людей, які приїжджали із окупованої частини, приїжджали сюди, вони їм допомагали. Були дуже, ну як дуже гарні стосунки, були гарні мирні стосунки, я б їх назвав такими. Я не скажу, що вони повністю у всьому поділяли погляди свої, але я маю інформацію, що вони між собою спілкувалися і жили не ворогуючи, скажімо так. Владико, нині в нас така напружена ситуація, і зустрічаюся з тим, що люди, навіть наші лучани, стараються в кожному десь знайти окупанта, диверсанта, когось в чомусь запідозрити і звинуватити. Чи добре це взагалі, коли люди так насторожено роблять? Пильність добре, звинувачення – ні. Пильність добре, тому що, ви думаєте, в Луцьку все нема коригувальників? Є ж хтось, ходив щось там, малював, писав, зрадники завжди є. Тому людям пильними і не довіряти тим, хто навколо тебе, треба. Не довіряй, но провіряй. Але агресії не потрібно, тому що ти не переконаний, а може ти помиляєшся. Але обережним, небайдужим, в Євангелії є прості слова. Ти добре, щоб ти був гарячим або холодним. Ну дуже погано, коли ти теплохладний. Байдужість найгірше. Тому, коли ми пильні, то ми завжди будемо насторожі, і ми завжди збережемо своє життя, і відповідно ми тоді дамо можливість і зберегти життя всієї громади. Тому що ми побачимо зрадника, ми побачимо терориста, ми побачимо людину, яка займається мародерством, ми не будемо байдужі до будь-чого, що відбувається в місті. Тому я хай кра... Тут є такий, знову ж таки, слов'янсько-російське слово «краще перебдіть, чим не добдіть». Зараз люди свою агресію, свої емоції, позицію висловлюють по-різному. В тому числі прибігають і до матюків. І публічних казней. Так. Власне, як ви ставитеся до того? Тому що от в моєму оточенні люди поділилися. Хтось підтримує це, хтось проти. На сьогоднішній день я розумію про російський корабель, тому хочу сказати, що
Це був всплеск певної емоції, патріотизму, він мав право на буття. Але волиняни виховані, культурні, і на сьогоднішній день я проти всяких бікбордів з подібними написами. У нас є достатньо словесного запасу, щоб показати свій патріотизм, показати свою якусь незгоду з чимось. І ми не можемо, як культурні, виховані європейці, ми не можемо на бікбордах ставити це як достоянням чогось величного і великого, і суперпатріотичного. Це неправильно. Ніколи в волинській спільноті це не було чимось достойним так висловлюватися. Я проти всяких ось цих словосполучень. Я проти все, що спотворює людину, як образ і подобає Боже. Я ще раз наголошую, у нас ми достатньо освічені, ми достатньо культурні, у нас достатньо багата мова, щоб висловити всі свої емоції, як позитивні, так і негативні. От буває таке, сідаєш ввечері, дивишся новини, дивишся і українські засоби масової інформації, і російські, щоб подивитися, що ж вони там говорять. І от така ненависть і агресія трапляється. Можливо, порадити, куди це діти, щоб зберегти себе як психологічно? Всі оці негативні речі треба направити на працю. На працю. Нам сьогодні оцю свою їдь, яку ми маємо, ми ж не маємо явних ворогів навколо себе. Явних. Так, да? Оцю свою енергію треба місто прибрати, в хаті прибрати, починати працювати, рухати економіку, дивитися за собою, гарно виглядати, незважаючи ні на що. В 90-ті роки, я кажу, по своїй сім'ї, в 90-ті роки було дуже так фінансово важко. І ми демонстративно, з братом, у мене брат священник, ми демонстративно ходили кожен день в старих, хоча б старих черевиків у нас були, ну вони були напастовані, що до них можна було розчісуватися краще, ніж в дзеркалі. Завжди була чиста сорочка, у нас все було по дві білих сорочки, вони періодично мінялися. Но воротник був накрохмалений, воно завжди було чистеньке, воно вже тут протерте було, та не дуже все видно. Но сорочка була чиста. Тому що це повинно показувати не скорботу нашу. Як говориться, якщо твій піст, якщо ти постишся, то умасти своє лице, не показуй нікому, що ти постишся. Не показуй нікому, що ти страждаєш. Іначе ти ворогів обрадуєш. Якщо ти ходиш з кислим лицем, ти ворогів обрадуєш, друзів опечалиш, а собі користі ніякої. Тому треба виглядати гарно, по весняному. Тим паче наступає в нас традиційно український Новий рік. Або ми правильно кажемо, українське новоліття наступає. 21 березня ми з вами будемо святкувати українське новоліття. Це виповнюється 7531 літо. Ми в цей день, я сьогодні мав збори, ми в цей день благословили всіх священнослужителів, освятити сільськогосподарську техніку, благословити наших аграріїв, сіяти, сажати, і все, що полагається весною робити. Радіти весні і трудитися для блага нашої України, а ніяких похмурих облич. Коли ти будеш працювати більше на свіжому повітрі, є можливість спати, треба побільше спати, пити теплу воду, хорошо, потіти, напитуватися вітаміном Д, дякувати Богу за прожитий день. Я встаю ранок, живий, ну нічого не кинули на нас. Слава Богу, живий, перехрестився, і до молитви, і до роботи. І все, ось це повинно бути. А просто сидіти в телефоні, злитися на москалів, це саме останнє діло, яке на сьогоднішній день користі ніякої. У нас і так злості цієї вже достатньо. Ми і так усвідомили, а кількість вбитих завжди нам буде нагадувати, що в нас війна. Це не означає, що ми будемо байдужі. Це не є привід, не може бути приводом не народжувати, не може бути приводом вітати когось з якоюсь подією. Ми ж не можемо говорити лише про один негатив. В нашому житті є події одні, є й події другі. Чому хто відміняє сьогодні вітати з ним народження? Війна. На війні вінчаються, на фронті ми бачимо ці речі. Закохуються на війні. Чому закінчилося життя? Життя повинно йти на все, повинно
Я звернувся до міської влади, ми з ним порозуміння маємо з міським головою, що вулиці повинні прибиратися, ми повинні місто уквітчати. Як колись сказали, суботник треба зробити перед українським новоліттям. Прибрати місто, воно повинно бути чисто, охайне, з безпекою, зі всіма остальними речами. Кожен повинен показувати про те, що місто живе, а не просто ходити і чекати, завиє сирена чи не виє сирена. Коли сирена є, треба купити те, що положено сирену. Вона ж не круглосуточно. Закінчилася до роботи, а не сидіти весь час в підвалі. Не бачу приводу не радіти і не випити 100 грам за чиєсь здоров'я. Владико, в кого якась подія відповідна. Так, так, Владико, нині усі згуртувалися, ми бачимо, що кожен намагається віддати все, що має. Можливо, не треба воно, спішити все можливо, віддавати. Можливо, воно і не потрібно, але усі нині є благодійниками. Але є і ті, хто наживаються шарлатани на цьому. Шарлатани. Підвищують є ціни на послуги або десь обманом це забирають. Як то кажуть, кому війна, кому матір. Да. Я до цієї справи підходжу із цього заклику, який в нас є на телебаченні, де зійшлися всі телеканали. Треба вірити тільки провіреним фактам. Благодійність, якою ми займаємось, треба співпрацювати із тими організаціями, які є провірені. Це раз. Друге. Куди організації цілеспрямовано направляють, куди потрібно, тому що багато гуманітарних грузів, благодійних грузів, а є гуманітарна, а є благодійна допомога, не доїжджають до адресата. Тому сьогодні треба схаменутися, не тільки просто засипати вагон гуманітаркою, сфотографуватися і відправити його кудись. Не кудись, а адресно. Є люди, які потребують. Ми повинні знати, тим треба одіяло, тим треба їжа, тим треба те. Комусь щось треба, а не просто давайте все на схід. Куди, хто, чого. Не треба спішити. Зараз в нас же запаси не безрозмірні, правильно? Через 2 тижні, через місяць люди знову захотять їсти. І якщо ми сьогодні хаосно роздамо все, то завтра при потребі ми не будемо мати чим ділитися. Адже весна – це самий голодний час в нас ще. Нема врожаю, ми розпоряджаємося тим, що ми накопичили за минулий рік. Тому тут треба бути дуже таким раціоналізаторським, чи щось дуже раціонально все використовувати, адресно, перепровірено, а не ось так на загал, давайте всім будемо допомагати. Тому треба зупинитися, все повинно бути систематизувати, тому що БІЕС боїться порядку. Коли буде порядок, ми всіх одягнемо, накормимо, розселимо, забезпечимо, заспокоїмо, і все в нас буде в порядку. Повинно бути дисципліна і порядок. Владико, ще бачимо весь цей жах, що твориться. І як це пояснити з точки зору Бога? Бог же не має допускати такого. Бог попускає за гріхи. Бог попускає за гріхи. Людські. І кожен несе тяжість ту, якої він достойний. Господь створює умови спочатку тобі прихильні для тебе. Ти на них не реагуєш, або реагуєш не так, як це хоче Бог. Після одного заклику, другого, третього, ти не реагуєш на це. Господь попускає, щоб ти навернувся знову на шлях правди. Тому попускає кожному нести той тяжкий хрест, який має виправити людину. Не знищити, а виправити. Тому це попущення Боже. Я не можу сказати конкретно, чому страждає окремо взята людина, окремо взяте місто. Я не знаю. Але історія, біблійна історія, вчить, власне, ось так. Що треба, щоб змінити ситуацію? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Так говорить для нас слова Євангелія. Читаючи книгу «Царств», Біблії. Ми доходимо, жив народ нечистиво, Господь їм посилав нечистивого царя. Це їх почав гнобити. Вони взивали, каялися, взивали до Бога і посилав їм благочестивого царя. Вони знову жили добре, знову розслаблялися, знову починали грішити. Знову, якщо грішить ціла країна, а не окремі люди в цій країні, грішить ціла країна, то Господь каже, рукою до євреїв, рукою філістимлян вас накажу.
попускав філістимлянам, вони приходили і гнобили єврейський народ. Каявся єврейський народ, молився, взивав до Бога, Господь так управляв, що євреї проганяли філістимлян і починали жити хорошо. Що для нас треба? Я не знаю, але я бачу, що це попущення Боже за все, що в нас відбувається. Що треба зробити? Покаятися, взивати до Бога, щоб Господь відвернув цю кару і дав нам передмогу над нашими ворогами. Якщо ми усвідомимо, якщо ми дійсно внутрішньо захочемо жити в новій Україні, по новим правилам, правилам благочестя, правилам християнства, правилам любові, якщо ми змінимось, то зміниться вся Україна. Ну, ми ж завжди говорили, ті не такі, корупція, ми говорили там про всякі погані речі, в нас же кого тільки не знаходили, де тільки не знаходили. Ну що, ми не знали, що в нас є політична партія ОПЗЖ, які відкрито виступали про Україну. Ну, ми ж знали, що є ця партія ОПЗЖ. Знали, що є ця партія ОПЗЖ, так? Ну, як представники її, я не кажу за всю партію, але є представники, про яких сьогодні вони відомі. Чи ми не знали за Медведчука? Ну, ми ж знали за Медведчука. Так, як персоналі. Ну, ми знали його ідеологічне. Чому ніяких висновків не робили? Чи на Західній, чи на Центральній Україні? У нас куча було питань в багатьох напрямках. Ну, ми не мінялися. Ну, Господь бачить, що ми добровільно не хочемо мінятися, попускає нам, щоб ми змінилися, щоб Україна в сім'ї вольній, новій, як казав Шевченко, жили краще, жили, змінилися. Змінися сам, навколо тебе зміниться світ. Спаси себе, біля тебе спасуться тисячі. Тобто сьогодні можна виправити ситуацію. Ну, от ви говорите про благодійність, якою ми займаємося. Ну, мала би благодійність типу адресату, ну, ми бачимо, скільки нещасних людей. Ну, є ж такий приклад. Я не буду факти інші проводити, про які я знаю. Ну, це ж благодійність, як тут можна мародерство. Ну, біда, про яке мародерство ми можемо говорити, про які підняття цін, про які там речі. Ну, якщо ми далі будемо продовжувати грішити, Господь може попустити і нам. Тому я за Волинь. Тут треба каятися і не опускати, не тягнути сюди хвилі гріха. Бо хвилі гріха притягнуть, що рукою філістимлян вас накажу. Отак, щоб Господь нам не попустив, рукою якихось недругів нас наказати. Треба змінитися самим і зміниться все остальне. Люди міняються, хочеться швидше. Чому хочеться швидше? Щоб менше пострадало, менше загинуло. Все. Основою всіх конфліктів є гріх. Уберемо гріх, будемо жити по заповідях, все буде в нас добре. Ми будемо жити по заповідях, а Путіну ж байдуже. Грішні це ми, не проблема. Грішні. Але ну, ж він зараз на нас ви знаєте, наступає. Він наступає, але я вам скажу, не було б Іуди, не було б Ісуса Христа. Уявіть собі, не зрадив ніхто Ісуса Христа. Не було б спасіння. Так? Але що Євангелія каже? Краще такій би людині було не народитися. Ну не було б Російської Федерації, ми б не знали, що ми так один до одного близькі, і ми дружні не були. Знову між собою гіркалися і сварилися. Ну ця війна нас зружила, ця війна нас об'єднала. І хто об'єднав? Об'єднала Російська Федерація. Своїми агресивними діями. Об'єднав її лідер, який говорив до українців. Він же нас зробив дружніми. Да? Ми вже тепер не кажемо «Схід і Захід». Ми кажемо «Харків – це Україна, і ми любимо, і допомагаємо». А так ми до недавно казали «Тому скалі, то вони на Сході». Ну так же ми себе вели. Так. А тепер ми бачимо, ми – це одна спільна Україна. Хто здружив? Він. От-от Господь його обрав, щоб він виконав цю місію. Негативну. Але нам же во благо. Щоб ми стали дружні, близькі, однодумні і жили на основах заповідей любові. Ще хочу процитувати президента РФ. Просто що ви думаєте про цей вислів? Ми як мученики підемо в рай, а вони здохнуть. З дуру можна і на кобилі женитися, але це не означає, що сім'я. Зараз усі гадають, яким же буде кінець Путіна. Тяжким і страшним, і мученицьким. Псалом говорить, смерть грішників люта. Я іншого виходу не бачу.
бо він злий інструмент в руках Божих. Інструмент такий використовують, потім зжигають. У нього ще є шанс покаятися, чи вже покаятися все? Є можливість у всіх. Благорозумний розбійник покаявся в останню мить і першим попав в рай. Покаятися є можливість всім і кожному, і в будь-який момент. І на вашу думку, чи можливі ще якісь, не знаю, можливо, партнерські відносини між українцями і росіянами? Чи ось ця війна і агресія поставила от крапку? 30, не так я скажу, найближчі 40 років я не бачу зміни в негативному ставленні українців і росіян. Не бачу. 40 років мусить перейти ціле покоління, яке не буде пам'ятати про війну. Є приклад, коли 40 років ще не пройшло, і німці, які їхали в іншій країні, у них хлопилися автомобілі, і замість того, щоб їм допомагати в християнських країнах, йшли і плювали на автомобіль, і плювали на просто рядового молодого німця, через те, що він німець. Зараз по всьому світі це слово російський, чи про слово Росія, чи слово росіянин буде токсичним років 40. Це буде щось пов'язане, так як до цього часу пов'язують щось з нацизмом, з Гітлером і з іншими речами. І так з Росією буде пов'язано багато негативно. Причому в країнах християнських і нехристиянських, адже вони в мусульманських країнах теж багато наробили біди. На вашу думку, що слід робити росіянам? Покаятись. Всі слова покаяння. Покаятись росіянам потрібно, змінитися сам, змінити свою владу, і чим швидше вони владу свою змінять, тим менше слово росіянин і Росія, і російська мова буде токсичним. Чим швидше воно ця хвиля пройде. Як чим довше вони будуть от в такому стані знаходитися, не змінять владу, а попробують її в якійсь формі реформувати, перемалювати щось там, якусь там зробити маленьку перестановку, то тим далі вони відкинуть себе від цивілізованого світу. Це буде щось таке дике і буде країна третього сорту. Зараз так є такий гарний вислів, це буде обіз'яна з гранатою. Бо буде ядерна кнопка, ядерна зброя буде, якою вони не спроможні будуть утримати, вона або сама вибухне, або візьмуть з якогось перепуду, нажмуть на цю кнопку. Тому це небезпечно для всього світу. Це ми не радіємо їхнім проблемам, адже у них, власне, ось така є зброя, вона нікуди не ділася, бо і головок там багато, і вони безхозні. Проблема не скільки їх, а проблема лише, що вони безхозні, бо все це треба утримувати. Якщо воно не утримується, світ глобальний, і такі речі поширюються дуже далеко. Це не якась там маленька загазованість локально на якомусь одному місці. Це буде біда навколо світу, як подібно Чорнобильської катастрофи. Маленьке щось вибухнуло, а якщо вибухне щось більше, а як здетонує, а якщо піде якась цепна реакція в тих шахтах. Ми ж не знаємо, як ця техніка, як той штучний розум спрацює. Там же ж є ще й форма штучного розуму закладена в тих шахтах. Тобто програма закладена так, що якщо, наприклад, всі люди гинуть, і техніка провіряє, що нею ніхто не керує, вона йде на самореалізацію. Вона починає автоматично запускати по раніше встановлених точках вистріли, навіть без людини. Людина там більше грає роль стримуючого фактору, чим фактору, який має нажати на це. Людина протікає спокійно, спокійно. Це та чергування йде на заспокоєння цієї техніки, щоб вона сама не вистрілила. А уявіть собі, якщо почне все гинути і не хватить людей управляти цим механізмом, то воно почне все само стріляти. Це не страшніше. Хотілося б, щоб цей ядерний не шантаж завершився кінцем світу. Не хотілося б. Тому нам треба, щоб росіяни чим швидше усвідомили свою відповідальність перед світом, не лише перед собою. Ну що, а хто ще поділяє цей погляд, що ми перетворимося в мученики? Я хотів би побачити сьогодні на площі усіх тих, хто хоче, це тільки заявили, одна особа заявила. Я хочу побачити людей, які готові мучениками і за яку ідею піти на небо, якщо всі у стіни радіаційний попіл. От якщо від їх із 140 мільйонів 135 вийде, скаже, ми готові мучениками, ну,
якийсь відсоток, можна сказати, їхній голос не враховується. Але чи він запитав мене, чи він запитав нас, чи ми хочемо, це він хоче, а ми? Треба ж в такому плані говорити за весь світ. Не тільки за тих, хто проти нього, а ж є, а друзі його як, а знайомі, а родичі. Хай запитає оцих молодих мамів на території Російської Федерації. Вони хочуть за когось піти мучениками, чи вони все-таки хочуть жити? Тому тут не можна за себе, за всіх, не можна за всіх розпитувати. Він не Ісус Христос, щоб за всіх, який за всіх розіп'явся, він за всіх розписався. Тому він може тільки відповідати лише за себе. Але його обирав народ. От як народ 135 мільйонів проголосує, тоді ми до цього питання вернемося. А поки такої кількості нема, то йому цього права не вийде. Тому це сприймаємо як гордість. І в стані гордості виголошена глупість. Вадико, і ще наостанок, багато людей нині вже морально виснажені від всієї цієї інформації, від того, що вони побачили і почули. І потребують духовної підтримки, особливо вашої. Принаймні, наші глядачі, які телефонують до нас щодня на редакційний телефон. То порадьте, порекомендуйте, як людям все ж таки зберігати спокій, хоча це нині геть непросто. Знаєте, я скажу із кінофільму «Собаче серце». Там такий діалог, пам'ятаєте, професора Преображенського, він каже, не треба совєтські газети читати на ніч. На що його співрозмовник каже, так інших нема. От ніяких і не читайте. Тому я кажу, менше слухайте новин, що де відбувається, таке, так нічого нема, нема більше що слухати. Ось і нічого не слухайте. Замість телефона, в якому шукаєте новини, краще тримайте молитвослов в руках. Краще молитися до Бога, просити в нього благословення, каятися в своїх гріхах і робити світ навколо себе гарним. Прибирати, підстригати кущі, сказати людям, які поряд з тобою, що вони гарно виглядають, що ти їх любиш, підтримувати і говорити про щось хороше і прекрасне. І тоді не буде ні депресії, і не буде паніки. Це саме перше, що треба робити. І якщо ми з Богом, то нам нічого не страшно. І будемо жити довго і щасливо. Тому що майбутнє наше, України, а на Волині в першу чергу, визначено. Майбутньому у нас буде добре і дуже добре. У нас іншого варіанту нема. Тут, на землі, ми будемо жити довго і щасливо. І помремо. Но від глибокої старості, коли зноситься повністю наш організм. Владико, дякую вам дуже за такі поради і за таку щиру пізнавальну бесіду. Дякую вам за всіх Боже благословення. Перемога буде за нами. І будьте впевнені, що все в нас буде гаразд. Бо за нами правда і за нами Бог.